Сьогодні мені не холодно і я не хочу їсти, бо зараз матиму інтерв'ю з популяризаторкою етикету номер один в Україні. Справжній панні, їй ніколи не холодно і вона не хоче їсти. Я вже не кажу, що вона в туалет теж не хоче. Я вже мала інтерв'ю про книжки з Ольгою Фреймут роки два тому, але тоді ми говорили про дитячу літературу. Добре, аби розсмішити всіх дітей України. Какашка, ось, вона тут. А сьогодні, завдяки її улюбленій книжці, я спробую з'ясувати, наскільки вона справжня відрізняється від того медійного образу Ольги Фреймут, який існує у нашій з вами уяві. Я б так хотіла сісти на бордюр, випити пива і щикнути. Його приб'єте? А ви би хотіли бути народною улюбленицею, щоб вас любили? Я з верхня, ну, вже яка є, така є. Це ми вже занадто важко говоримо, так? Симона де Бувар, ошукана жінка. Розкажіть, про що ця книжка і чому ви вибрали саме її? Для мене Симона – це людина, яка перш за все відома біографією Сартру. Тому що, коли я спостерігала за стосунками це двох, я думала, можливо, я би так хотіла, але я б так не змогла. Я подивилась кіно, пам'ятаю, «Коханці із кафе де Флор», здається, так воно називається. Потім моя коліжанка дала мені почитати іншу стать. Якщо чесно, мені книжка не сподобалась, бо вона була російською мовою написана якось дуже неправильному перекладі. І коли вже я прочитала другу стать від видавництва «Основи», то я зрозуміла, що я тримаю щось дуже достойне і гідне. Це ж така теорія феміністичного руху, хоча я сама геть не феміністка, бо я вважаю неправильно боротися з чоловіками, от завжди чи жінка має боротися, боротися, боротися. Ми ж так доборолися, що ми вже втрачаємо жіночність, нам вже ростуть вуса, і ми вже самі стаємо якимись вуйками, розумієте? Тобто ця боротьба має якось припинитись. Бачите, я гадаю, що сучасні феміністки, вони не з чоловіками борються, а за те, щоб, наприклад, жінки не на 25% менше за ту ж саму роботу отримували гроші, ніж чоловіки, або проти об'єктивації, або проти насилля. Я розумію, тому що я сама є такою жертвою якогось чоловічого світу. Коли потрібно вибирати, ну, кому бути з дітьми під час карантину, залишаюся я, і я відповідаю на дзвінки і кажу, «Євтакі вони, їм ж тут заходять». А чоловік працює в офісі, але тому що так прийнято. Симона де Бувар казала, це буде зараз її цитата, що чоловік визначається як людина, а жінка – як представниця жіночої статі. І кожного разу, коли вона поводиться як людина, кажуть, що вона наслідує чоловіка. Я прочитала цю її цитату, щось мені муляло. Я зайшла в ваш інстаграм, знайшла вашу цитату і зрозуміла, що це мені муляло. Бо ви якось казали, бути жінкою – це бути чоловіком, але ніколи цього не показувати. Так, ця цитата, вона була ще задовго, от в моїй голові виникла задовго до знайомства із Симоною. І, можливо, це якраз, це є оце прилаштування до чоловічого світу. Коли чоловіче означає загальнолюдське? Загальнолюдське. Але це ж неправильно. Це неправильно, але що ви можете зробити? Ну, от. Підіть, скажіть цій жінці, яка гойдає візочок, що там має бути її чоловік зараз. Він десь зараз в іншому місці. Я думаю, якщо часто публічно це говорити, то поруч з нею буде допомагати її чоловік, якщо частіше це звучатиме в публічному просторі. Я дуже, чому я так пізно вийшла заміж, бо я дуже довго шукала свою другу половинку, якраз свою половинку. Бо було дуже багато стосунків зручних, комфортних, розкішних, де якраз я була жінкою, а поруч зі мною була людина зі своїми інтересами, яка сама могла визначатися, коли нам бачитися, куди нам їздити відпочивати, про що нам розмовляти, з якими людьми зустрічатися. І коли я зустріла свого чоловіка, то я відчула себе повноцінною людиною. Тому зараз мені не зовсім близька ця цитата, бо я дуже довго йшла до того, щоб мені не бути там, бути, не придурюватися у стосунках. І в мене, наприклад, є питання навіть до Бога, чому він спочатку створив Адама, потім відібрав його ребро і з якоїсь малесенької частиночки створив жінку. Чесно, в мене велика претензія до Бога. І коли я з ним зустрінусь, я питаю, чому саме був спочатку чоловік, а не жінка? Ну, він тренувався на чоловіка, очевидно. Можливо, тренувався на чоловіка – це хороша ідея. Для чого, на вашу думку, нашим глядачкам читати цю книжку, що вони з неї черпатимуть? Це абсолютно жіноча проза, яка розповідає про всі стани, панічні атаки, радості, болі, які тільки може пережити жінка. І вона є книгою-застереженням.
таким путівником. Що зробити, щоб тебе не зрадили? Що зробити, якщо тебе зрадили і ти почувалася після цього впевнено і нерозламаною? Як зробити так, щоб твої стосунки з дитиною були милими, добрими, надійними, здоровими, щоб ти не втрачала дитину ні фізично, ні духовно? Як подобатися собі, коли тобі 70? І любити того, хто прокидається з тобою в ліжку, якому вже теж 70? Як цікаво жити життя і знаходити себе в цьому житті, коли нібито навколо вже твої друзі вимерли, бо ти вже старенький, але ти ще маєш повне життя. Тому це дуже книга застереження, така книга-інструкція по жіночій психології. І ну, я її перечитувала разів 10. Я взагалі, мене мурашки по шкірі. Новела про жінку, яка не може пережити зраду. Зрештою, вона веде цей щоденник після того, як її коханий зрадив, і поступово до кінця новели згасає. Там трагедія жінки, яка все життя, 20 років шлюбу, віддала своєму чоловікові. Але насправді вона віддала, бо вона так хотіла. Він працював, він робив свою кар'єру, він лікував людей. А вона сиділа вдома, виховувала дітей, виховала двох дочок, які там одна в Америку поїхала, каже героїня, інша вже має своє особисте життя. І вона заслужено опинилася сама із зрадою. Це завжди станеться з тими, хто перекладає відповідальність за своє щастя, це навіть за своє горе на когось. От потрібно усвідомлювати, що ми належимо тільки собі. Наше щастя воно залежить тільки від нас. А ця жінка, чесно, мені цей роман, ну мені оцей міні-роман не дуже сподобався. Він навіть називається «Зламана», але Євгенія Кононенко, перекладачка, сказала зробити «Ошукана жінка». Я думаю, що це «Зламана» було краще, тому що «Ошукана жінка» — це те, яку обманула, а «Зламана» — це те, яка себе надломила. Але подивіться, вона, значить, його емоційно і побутово обслуговує все життя, бере на себе відповідальність за виховання їхніх дітей, створює йому домашній затишок, тобто працює на нього усе життя, а потім він вирішує з молодою, інтелектуальною, красивою снопкою мати роман. Чи заслужила вона на це? Я думаю, що ні. Чи ошукана вона? Очевидно. Вона заслужила на це, тому що вона одразу вибрала шлях не працювати. Коли ми не працюємо, коли ми не розвиваємося, ми стаємо марудними, скучними, перш за все, самі собі. І яка може бути претензія до чоловіка, який 20 років живе жінкою, яка не розвивається, яка просто занапастила себе в цих стосунках, яка... Ну, хоча це не зовсім так, тому що ця жінка культурно розвинута. Вона слухає Моцарта, дивиться Бергмана і готує йому свіжі сорочки. Абсолютно. Він класно прилаштувався. А чому вона не працювала? От в мене до неї запитання. Тому що неможливо і працювати, і сорочки готувати, і нести відповідальність за виховання двох дітей. І, ну, тобто це подвійна робота. І хатня, і звичайна. Мене просто ще ніхто офіційно не зраджував. Можливо, коли зраджували, про це не знаю. Але я вважаю, що коли тебе зрадили, треба відповідати взаємністю і в цьому не зізнаватися. Це такий мій план Б. Ну точно не вбитися головою в стінку, я нещасна, мене покинули. Зрадив, розлюбив, ну не тому, що ти погана. У цій книжці є епізод, де пара літніх людей, це пенсіонери, йдуть на пляж. І чоловік роздягається, щоб плавати, а жінка соромиться, щоб люди не бачили її дряблий живіт і опалі сідниці. Ольга Фреймут, 70 років, буде в купальнику на пляжі. Ольга Фреймут, 39 років, вже не вдягає купальник. Там ми повернулися з моря, я подивилася себе в дзеркало, я зрозуміла, що треба бути ідеальною. Мені комфортніше бути на пляжі прикритою, тому що я не бодіпозитивна. Я не з того покоління, які можуть сміливо роздягнутися, не втягнути живіт, отак от сісти, ще пити коктейль при цьому. Я мушу бути вбрана. А ви не обкрадаєте себе? Це ж ваше життя, це вітер, це сонце, це морська вода, це ваше тіло. Пляж – це місце дуже багато людей. І коли переді мною ходять люди, які би бажано хоча б депіляцію зробити в певних місцях, як на мене, воно мене ображає. Можливо, вони бодіпозитивні, але мені від їхнього бодіпозитиву негативно, розумієте? А чому? Вам боляче? Чи... Я люблю все красиве. Вам яка квітка подобається? Яка вазія? Свіжозірвана чи яка зів'яла? Я думаю, що тіло людини
це не квітка, воно має право старішати, воно добре, має право бути різним. Убране. Ми ж гербарій не тримаємо у вас, я в книжечці, правда? Чи не виснажливо вам носити цю ідею ідеальності щодня? От подивіться, хіба ідеально? Ну, в мене, наприклад, пляма на штанах, бачите? Я її просто прикрила. О, я не знаю, звідки вона взялася, я думаю, що це торбинка, яку я отак от поклала. У мене немає манікюру сьогодні. Важко говорити про ідеальність, тому що його її просто не існує. Але я живу так, як мені комфортно, як мені хочеться. Мені подобається тримати рівну спину. Ну, це моє бажання, це те, що мене хтось пхає в ту спину. Я так собі більше подобаюсь у відображенні вітрин. Якось в журналі «Ель» ви сказали про зверхність. Про те, що ви зверхня, часом від цього виграєте, але частіше програєте. А можете деталізувати, що ви маєте на увазі? Я тоді, напевно, була вагітною. Я не говорила таких грізних дурниць, що коли гормони спали, я думаю, що я таке говорила. Це, напевно, якраз один з цих гормональних інтерв'ю. Тому що я не можу сказати, що я там зовсім зверхня. Ну, зверхні люди, вони ж як зверхні справляються? Це коли, напевно, ти комусь хамиш, так? Чи як? Ну, коли ти вважаєш себе кращою від інших, або вважаєш, що у когось щось не так з тілом, або комусь варто, не знаю, десь депіляцію зробити. Ну так, от якщо про таку зверхність, то я зверхня і я від цього страждала, воно мені подобається. Це ж моя позиція. Ну, а ще погано в депіляції, або в голених ногах, або чому жінки мають носити вуса, якщо зараз можна їх просто забрати? Ну чому? Тому що моє тіло – моє діло, і це мої вуса, і якщо вони мені подобаються, це більше нічия справа. Якщо вам подобається, то навіть можна на день народження дарувати там спеціальні гребінці для вус. Ну вони точно не подобаються, це просто часто як виклик, розумієте? От коли людина починає, там жінка, чоловік, об'їдатися, вона ж настільки багато їсть, повніє, і їй вже не хочеться собою займатися, тому що вона вже не має сил, вона вже виснажена. І вона каже, а мені так подобається. Їй так не подобається, тому що так незручно для здоров'я, коли в тебе неправильна кров в організмі, коли в тебе вже холестерин підвищений, ти себе просто фізично погано почуваєш. Навіть бачиш, що це можливо якось красиво-некрасиво, я з цим абсолютно не погоджуюсь, але це здорово-нездорово. Так само, коли будуть вуса, ну тобі будуть тут, ти будеш їсти, в тебе тут будуть дрібки, там нежить на тих вусах. Ну для чого жінці вус? Тому та я зверхня. Якщо так, то та я зверхня, ну вже яка є, така є. Перша новела цієї книжки про досвід материнства, про те, як не треба нав'язувати свою картину світу дітям. Ви, як матір трьох дітей, який урок винесли з цього тексту? Я дивилася на історію дуже успішної жінки, науковиці, в якої син, який живе не своє життя, і живе не своє життя через мамин егоїзм. І я зрозуміла, що дуже вчасно потрапила ця книга мені в руки, бо я дуже люблю свого сина. От у мене є двоє дочок і син. В мене якось, я їх страшенно люблю, але найбільше я переживаю за сина. І я боюся, що я можу теж стати такою мамою-квочкою, яка свого часу може обирати дитині кар'єру, жінок. Звісно, дай Бог, я не буду в цьому маразмі, до цього не докочуся. Але ця книга, вона була як такий сигнал, що дивись, може бути так. І я ніби подивилась на себе в майбутньому і зрозуміла, що я цей сценарій повторювати не хочу. Я хочу, щоб дитина сама вибирала свій життєвий сценарій. Тут занадто. І от авторка, вона потім усвідомлює в кінці, що вона от свого сина просто ревнує. І треба змиритися з тим, що в житті іноді треба відпускати людей, навіть тих, кого ти дуже любиш. Головна героїня там каже, час для мене заширокий у плечах, але я цьому даю раду. І як добре жити без інструкцій, без обмежень. Як цей вислів відгукується всередині вас? Якщо ви помічали, молоді люди ніколи не кажуть, як швидко біжить день. Але чим ти старший, ти кажеш, Боже, як мало часу у добі, як хочеться більше часу. Або все пролетіло, як одна мить. Або, ще вчора, Валерій, ти тільки вчився ходити, а зараз ти мені ось досить. І от в цьому така безпорадність і ніби і закоханість перед цим часом. А інструкції і обмежень, чи не забагато їх у вашому житті? Весь ваш побут тільки з цього і зітканий. Так, я поставила себе свого часу в рамки, і я вже не можу вийти з цих рамок, тому що занадто високі бар'єри, фіртки і ворота. Так, дійсно. Тому що був образ телевізійний строгого ревізора, яка ходить, все перевіряє,
яка просто контролює, можливо, сама не зовсім розбирається, але робить такий покер-фейс і завдяки цьому образу сильної і хрумкої водночас робить свою справу. Тому ці обмеження вони почалися ще з 11-12 року, і вони досі тримають мене перед людьми в якомусь такому освітленні, я б сказала, трошки спотвореному. Обмеження, я не можу собі дозволити те, що можуть інші. І от мені деколи хочеться, от я дивлюся, люди сидять на бордюрі і їдять морозиво, п'ють пиво. А я б так хотіла сісти на бордюр, випити пива і щикнути. Але все ніколи не станеться. Що зробити? Щикнути. Ну так, напевно, це ж не так, так зробити. Але ви правда можете. Я зараз образно кажу. Ці обмеження вже настільки вросли в мене, що я вже не знаю, як можна жити по-іншому. Друга новела цієї книжки «Монолог» – це потік свідомості жінки з дуже складним характером. Розкажіть трохи глядачам про цю героїню і яке у вас до неї ставлення? Це невеличкий твір, який я обов'язково раджу прочитати, особливо жінкам, які на межі розлучення, жінкам, у яких важкі стосунки із дітьми-тінейджерами. Треба прочитати. Бо у кожного, впевнена, в голові з нас є потік цих думок. Жінки важкий характер, вона втратила чоловіка і вона злиться. Але вона втратила цього чоловіка не випадково, тому що вона була неприємною, вона була жорстокою, вона була поганою мамою. І тепер вона справедливо опиняється в цій маленькій квартирі і тихо сходить з розуму. Чому потрібно прочитати монолог? Знову ж таки, щоб подивитися, які варіанти продовження навіть дуже щасливих стосунків, щоб цього з тобою не сталося. І я читала монолог в момент, це було минулого літа. Моя дочка Злата, їй було 14, в цей час була в Карпатах, в таборі. І я її набрала, це був вечір, і ми з нею розмовляли, Ема, десь, напевно, 3 години. Я під впливом цієї книги, я навіть не розмовляла, я більше мовчала, але Симона мене навчила так слухати. Я поставила якесь одне запитання і далі говорила моя дочка про свою самотність, про своїх друзів, про свої досягнення і свої сумніви, про свої страхи і навпаки бажання. Тобто після цього монологу я вперше в житті з своєю дочкою дуже щиро поговорила. Не як мамочка, як донечка, а як два соулмейта, яким є що сказати один одному. Тому це дуже сильна книга. От я навіть зараз говорю, у мене мурашки по шкірі. Ця героїня дуже колюча, педантична і емоційно холодна особа. І коли я його читала, мені здалося, що ваші хейтери саме так думають про вас. Так, вона така там жорстока. От вона сидить на квартирі, новорічна ніч, через різдвяна ніч, її дратують сусіди, які голосно вмикають музику, її дратує вигляд з вікна, радісні люди. І, напевно, от хейтери думають, що я така дратівлива особа, неприємна особа. Ольга Фреймут – це бренд, однозначно. Він який в суспільній уяві ваш образ? Напевно, цей бренд, він не зовсім викликає тепло і позитив. Це, напевно, якраз ці рамки, обмеження, строгість. Дімір, бачите, я йому схожу на пітку. Його приб'єте? Ні. Тому я думаю, що це та більше строгість, організованість, але справедливість. Бо в мене високі стандарти до людей, але високі стандарти до себе. Будь-який бренд – це кліше. І я впевнена, що ви, як людина, точно набагато ширше рамок цього кліше. Я впевнена, що люди мають мене за холодну і таку категоричну жінку. Таку, на якійсь на межі статі. Не чоловік, не жінка, якась така, знаєте, родина мать. Але насправді я дуже тепла, аж занадто тепла. Я можу розплакатися від розчулитися від якихось таких елементарних речей. Я переживаю за всіх. Ну, я навіть не читаю на ніч новини, тому що якщо я знаю, що щось сталося, я не буду спати, я буду переживати за цю долю матері, яка втратила дитину. Я буду переживати за своїх родичів, яких там зараз не здоровиться. Ну, тобто люди, напевно, думають, що там суцільна холодність. Побачите, навіть зараз за вас переживаю, що вас за ніс не вкусив джміль. Ця холодність, це дійсно частина бренду. Але мені дуже багато тепла, і я б, наприклад, не могла піти в політику. Такий холодний і жорстокий жанр, де вимагається така дволикість. А от і справжність. Бо
всі думають, що це вдаваний бренд, але насправді я дуже гиджуся фальшивості, занудства, і я за справжність. Ми вже занадто важко говоримо, так? У вас була вражаюча глибока акція, як на мене, коли ви ходили знайомитися до своїх хейтерів. В очі люди, як правило, 99% ніколи не застосують той самий тон і ті самі образи, що можуть дозволити собі написати. І коли перед ними постає людина з плоті і крові, вони розгублюються. І, власне, в цьому і логіка, це як акціонізм проти інтернет-булінгу був. Це дуже круто. Ну, це ви єдина це зрозуміли, так. Але ви просто правильно оголосили мій задум. Бо багато хто сприйняв це як розважальна рубрика, дуже весела рубрика. Ну, насправді в мене був задум інший, це соціальна рубрика, де люди, які думають, що їм нічого не буде за біль, які вони причиняють іншим людям, нарешті мають можливість сказати вічі. Ти не можеш, наприклад, в соцмережах говорити, писати те, що ти не можеш сказати вічі. Якщо ви хочете мені сказати, що я там така, скажіть мені в обличчя. Якщо не можете мені це сказати в обличчя, не пишіть цього. Ви часто стаєте мішенню. Ну, видно, я в цьому сама винувата, що я там. Я не знаю, правда, чому. Напевно, є причини. А ви би хотіли бути народною улюбленицею, щоб вас любили? Дуже би хотіла. Ну, звичайно. З цього все і починалось. Коли я починала вести програму «Підйом», то мені дуже хотілося, щоб я була така улюбленця мільйонів, яка викликає посмішку. Але коли я спостерігаю за медійними персонажами, чим тепліший і лагідніший медійний образ, тим жорстокіше серце і цинізм ховається. Але і чим навпаки прикра людина здається оточенню, тим краще в неї справжніше. Дякую вам дуже. І вам дуже дякую, Ема.